хочу привітати український парламент. Привітати з тим, що наш закон про Національне антикорупційне бюро сьогодні дає результат, результат наочний. Хочу привітати парламент з тим, що наш пошук генерального прокурора, який нарешті займеться справою, теж привів до результату, який ми бачимо сьогодні в українському парламенті. Ми працюємо на те, щоб наша країна змогла побороти корупцію. І сьогодні справа Онищенка – це є результат нашої з вами роботи. Хочу нагадати, що саме Тетяна Чорновіл рік тому ініціювала питання щодо злочинів корупціонера Онищенка. Саме Тетяна Чорновіл тоді продемонструвала і передала заяви до органів правоохоронних щодо злочинів Онищенко. І сьогодні Народний фронт з радістю готовий заявити, що вчора на рішенні фракції було прийнято одностайне рішення про те, що ми підтримуємо всі три позиції і про зняття недоторканності з Онищенка, і про те, щоб дати дозвіл на його арешт, якщо так вирішить суд. І в мене є персональне прохання до правоохоронних органів. Якщо ви пам'ятаєте, була ситуація, коли міністр екології Шевченко скористався чартером пана Онищенко, про що я, відповідно, зробив заяву, як і мої колеги, як пан Ляшко. А пан Шевченко сьогодні з нами судиться, мовляв, він такий білий, пошистий, і нічого незаконного він цьому переліті чартером не бачив. Ну, у нас тепер є нововиявлені обставини. Все-таки ми, здається, доводимо, що такі за Онищенко стоять корупційні злочинні схеми. І, можливо, варто по-новому подивитися на те, що міністр Шевченко користався приватним чартером пана Онищенка. І наостанок хочу звернутися уже до всіх парламентарів. Те, що ми сьогодні проходимо, це є провалений іспит парламенту на зняття депутатської недоторканності. Всі політичні фракції Демократичного блоку, коли йшли на вибори, в своїх програмах обіцяли зняти недоторканність. В нашій коаліційній угоді, яка на сьогодні діє, записано, що має бути знята депутатська недоторканність. Тому що кожен депутат, він є рівний перед українським законом, як і президент, як і будь-яка інша людина, вчитель або хто ще. І якщо цей депутат скоїв злочин, він має відповідати за всією строгістю українського кримінального кодексу.